І жителі Тернопільщини можуть скористатися кнопкою термінового виклику поліції. Таких засобів безпеки в області встановили уже 179 у банках, магазинах та інших організаціях та установах краю. Натиснути на тривожну кнопку може кожен, хто став свідком чи потерпілим внаслідок правопорушення. Терміновий виклик поліції. 179 наклейок такого змісту розміщені по всій території Тернопільської області. Кожен пересічений громадянин, який зазнав протиправного посягання на себе або побачив, що скоїться злочин, може визвати працівників поліції за допомогою кнопки тривожного виклику. Це означає, що об'єкт, на якому знаходиться наліпка, перебуває під пильним оком управління поліції охорони, і там встановлена тривожна кнопка. Поліція охорони має наряди у різних куточках Тернополя та області, і на спрацювання тривожної кнопки чи сигналізації реагує оперативно. По місту Тернополю працює у нас 4 групи затримання, де на кожний квадрат виїжджає найближчий екіпаж. Черговий бачить, де знаходиться автомобіль, і зразу направляє наряд поліції. По області працюють разом ми з головним управлінням національної поліції, де разом із представниками національної поліції вони виїжджають на такі тривожні повідомлення. Немалу роль у розкритті злочинів відіграють і камери відеоспостереження. 60-70% майнових правопорушень слідчі доводять до логічного завершення завдяки відеонагляду. У нас поліції стартує нова акція. Багато систем відеоспостереження працює зараз в Тернополі, набагато менше по районах, але ми будемо зараз працювати з власниками, знову ж таки, магазинів, банків, різних державних установ, недержавних підприємств, для того, щоб проводити спільну роботу. Суть нової акції, нової системи в тому, що ми будемо пропонувати свої послуги. В минулому році обласна державна адміністрація за підтримки обласної ради нам надала можливість закупити потужний сервер. На сьогодні до сервера вже під'єднані 80 камер. Ще близько 400 реально до нього підключити. Олександр Богомол, начальник головного управління Національної поліції в Тернопільській області, закликає підприємців, керівників магазинів укласти з Нацполіцією некомерційні угоди про співпрацю. Відповідно до неї власник купує камеру, встановлює її у себе, а фахівці приєднують її до сервера. Це убезпечить усіх від зловмисників та правопорушень. У нас є ці наклейки, які будуть на вході в ці об'єкти розміщені. Ми будемо розуміти і знати про те, що наше відеоспостереження працює на цьому об'єкті. І профілактично це буде і відлякувати злодіїв, і допомагати фіксувати незаконні дії злочинців на цьому об'єкті і на об'єкті поруч.